Меморіальний матч, присвячений пам'яті Віктора Ряшка, відбувся на Мукачівському стадіоні «Харчовик». Уже другий рік усі, хто знав та любив покійного, збираються, щоб вшанувати його пам'ять на футбольному полі. Цього року за кубок змагалися Іршавська, Берегівська, Воловецька та Мукачівська футбольні команди. Мукачівці, як господарі, були рішуче налаштовані на перемогу. Хотіли би, щоб ми виграли як хазяєва, як Віктор Іванович був у нашій команді. Ми ж чемпіони України, і він з нами участвував, і теж чемпіон України. Ми би хотіли однозначно виграти. Ну, все покаже, як зелене поле, кругомячне. У першу чергу пан Олександр хоче перемогти не для себе, а для свого друга Віктора Ряшка. Багато років ми разом були до цієї трагічної ситуації. Він нас знає всіх, хто що на що згідний, що він у нас і тренером був, і граючий тренер. Я думаю, що він звідти бачить і буде за нас вболівати, і однозначно ми його не підведемо. Людина живе, доки її пам'ятають. Лозунг меморіального турніру, що проходив червоною ниткою крізь увесь захід, і був підкреслений на відкритті. Людина живе до тих пір, поки ми про нього пам'ятаємо. Пам'ятаємо його і довгі роки. Вдалої гри футболістам особисто побажала дружина Віктора Ряшка. Сьогодні вам іграти має бути в задоволенні. По-перше, пам'яті нашого Вітьки Золотого. Це по-перше. По-друге, якби і Віктор Іванович подбав про вас, зробив вам таку футбольну погоду. Так що маєте сьогодні красиво зіграти. Дякую вам всім за ваш час, дякую вам за пам'ять. Окремо моя подяка організаторам такого турніру. Дякую, що пам'ятаєте. І особисто дяка моєму куму, другу сім'ї і людини з великої букви Саші Пересті. Надзвичайно. Дякую, Саша. Боротьба була запеклою. Третє місце посіла команда Берегова з рахунком 3-2. Почесне друге місце зайняли мукачівці. А переможцями меморіального турніру стала команда з Воловця. У фіналі зустрічалася команда Воловець і Мукачево, теж рахунок 3-2. Виграла команда Горян. Шановні учасники! Після оголошення переможців усіх присутніх закликали пожертвувати кошти для 128-ї Закарпатської окремої гірсько-штурмової бригади та вшанувати полеглих воїнів хвилиною мовчання. Другий меморіал пам'яті Віктора Івановича Ляшка – це є і благодійний турнір, і збір коштів для воїнів нашої 128-ї військової штурмової бригади. Хоча мукачівській команді не вдалося здобути перемогу, вони з надією чекають на наступний турнір, щоб ще краще підготуватися та проявити свої спортивні вміння. Я засмучився. Ну нічого, робимо висновки, йдемо далі. Не можу все постійно виграти одні. Ну десь повезло більше команді Воловця. Я їх вітаю з першим місцем. Я надіюся, що це їм дає, якби наоборот, бажання і надалі приймати в цьому турнірі. Думаю, в слідуючому турнірі будемо побачимося і будемо вже якби другого переможця вибирати. Команда з Воловця щаслива, що здобула перемогу та налаштована перемагати і надалі. Ми дуже раді, бо Віктор покійний був із наших країв, родився там, починав футбол. І ми дуже хотіли той турнір, не вдалося нам виграти. І ми настроїлися на те, всіми зусиллями приклали много зусиль, щоб виграти його і стати вже переможцями. Меморіальний турнір пам'яті Віктора Ряшка пройшов вдало. Кожна команда виклалася наповну заради перемоги. Але, змагаючись за кубок, футболісти ні на секунду не забували про людину, для якої грають сьогодні. Тож мета змагань була досягнута.